У липні на Рівненщині було 27 повітряних тривог на дві більше ніж у червні. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Найдовша з тривог тривала 2 години 19 хвилин. Це було 10 липня. Максимальна кількість діб без сирен 4. Загалом за 159 днів з днів спочатку повномасштабного вторгнення росіян зафіксували 219 тривог. Найдовша була 14 березня. Вона тривала 5 годин і 12 хвилин. Найкоротший Сигнал лунав три хвилини, і це було 8 червня. Найчастіше тривоги оголошували 27 лютого та 21 березня по сім разів щодня. Віталій Коваль знову попросив жителів області не ігнорувати сповіщення та дбати про безпеку.